громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Як що зробити? Заінтересувати сюди медиків, ну, спеціалістів. Це перво. І жилье для них, і, ну, створити умови, як любій людині, для більш-менш нормальної життя. В першу чергу вирішить питання житла для майбутніх спеціалістів. У нас немає сільського медика, у нас амбулаторія сімейного типу є, але лікаря немає. От. А для того, щоб залучити лікаря в село, йому треба надати житло. От, ну і накреслити певні перспективи. Саме головне, щоб у нас була як медперсонал, так як раніше в нас була больниця. Ми могли піти, в нас були всі врачі, навіть той зубник, навіть той педіатр для дітей. Зараз тільки що їдьте в Новий Буг. Ну, місцева влада, я не знаю, чи, ну, що, машина, скора помощь, як не бензина немає, так ще що-небудь. Оце на першому місці. Головне, щоб медицина була безкоштовна, це головне, так. Да. Ну так, у нас тут ось лікарня є, ми сюди ходимо кожен місяць, врачі у нас тут хороші, не жалуємося. Надо, там на прививку врачі подзвонили, все хорошо, добре ставляться до нас. Спочатку якісь реформи провести треба, щоб наладити людям якісь давати послуги, а що ж приємно? Якщо немає ніяких реформ, то що ж ми можемо робити, місцева влада? Помощи, что нема ніякої, ні з району немає, яка помощ. Якщо я цю дитину повіз в больницю, а мені кажуть, гроші є одразу, ну яка це може бути форма, розумієте? Грошей нема, вмирає під порогом і все. Це треба спочатку починати з Верховної Ради, щоб прийняли якісь конкретні закони, щоб воно все з кимось було під чимось наглядом, щоб воно все наказувалося, якщо десь якась провина є. Я вважаю. Что нормальный уровень, как говорится, обслуживание это, ну, оказание помощи людям, доступные лекарства. Я думаю, все это зависит от правительства. Мабуть, влада разом с лікарем, тому що сам лікар, якщо не буде надано певного обладнання медикаментів, що може зробити лікар? Ну що може зробити лікар, якщо йому немає чим лікувати? Вони в одній упряжці. Влада із головним лікарем. Тому що без, якщо йому не буде там апаратуру, там, ну, це не, ніхто не буде, то головний лікар сам як лікар, як спеціаліст, він без сили. Навірно, і лікарі, і, навірно, ну, як голова, той, хто в них в Новому Бузі, їхній голови, я, ну, як, хто відповідає за наш фельдшерський пункт. Це ж, навірно, з Нового Буга там відповідають ці люди, що в нашій лікарні, в районній лікарні. Медицина – те, що потрібно, так би сказати. Аптека рядом, больниця рядом, що ще треба.